Заборонений вогонь, хроніка війни. Від початку доби бойовики били по українських позиціях понад півтора десятка разів та двічі з важкої артилерії. На щастя, ніхто з українських вояків не постраждав. За даними штабу, на Донецькому напрямкові стріляли в районі Кам'янки та Троїцького з мінометів 82-го калібру та стрілецької зброї. Також обстріляли Авдіївку і Кам'янку. На світанку проросійські бандформування здійснили обстріл укріплень Збройних сил України у передмісті Авдіївки з мінометів різних калібрів, у тому числі й заборонених, а також гранатометів та стрілецької зброї. На Луганському напрямкові найбільше гатили біля Кримського. Там стався потужний мінометний обстріл. А ще терористи використали важку артилерію. Ви вже бачили, як по нас працюють піони, то ви можете уявити, наскільки нам треба закріплюватись. Діжуримо. Відбиваємося, всі атаки, всі штурмові, всі ДРГ, всі відбиваємо. Найскрутніше традиційно на Приморському напрямкові. Бойовики гатили з великокаліберних кулеметів у районі Водяного та Мар'їнки. У день там стріляли ворожі снайпери та кулеметники. Наша ж знімальна група сьогодні побувала в сусідній Красногорівці. Напередодні бойовики поливали її вогнем фактично з усіх видів забороненої зброї – градів, танків та великокаліберної артилерії. Під вогнем опинилися житлові квартали, школа та лікарня. Там побував Олексій Сімаков. Прямим влучанням у кабінет хімії набій великого калібру перетворив увесь горішній поверх Красногорівської школи на руїну та згарище. Два кабінети вигоріли, этот, в принципі, тоже непригоден. Кабінет музики более-менее, но аварійна ситуація везде. На щастя, коли гатили, тут нікого не було, каже вчителька з музики пані Вікторія. Її кабінет, де вона нині старанно наводить лад, слугував ще й за актову залу. Останній дзвінок шикарно провели. От, готувалися к випускним вечорам, але от як-то не срослося. Якщо у школу поцілив один набій, то Красногорівську лікарню, схоже, бойовики обстріляли з усіх видів забороненої зброї – градів, танків та великокаліберної артилерії. Пошкодило поліклініку та одразу кілька відділень, як-от пологове. От у нас дитяча палата була. Люксовська. Комоди повилітали, окна повилітали, столи пеленальні потрощені, холодильники потрощені. От наступна палата, будь ласка. Дверей нет, окон нет, нічого нет. Всі палати аналогічні. Щоправда, через війну під боком пологове відділення не працює ще з 2014 року, тож породіль із новонародженими, коли сталося лихо, тут не було. Чого не скажеш про 9 пацієнтів неврології. Коли почало бахкати, їх перемістили подалі від вікон. Хворі зазнали сильного потрясіння. Та й не тільки вони, каже завідувач відділення. А взагалі ті, хто живуть в Красногорівці, вони переносять хронічну стресову ситуацію 3 роки. Всі пережили, жертв немає. Нині рятувальники вже другу добу розбирають завали. Медперсонал хвилюється, аби потрощену лікарню не закрили. І вони не опинилися без роботи. Головний лікар колег заспокоює. Люди звільнятися не будуть. Люди будуть працювати тільки, можливо, в іншому місці. Подищемо менш опасне місце для роботи. Загалом від цього обстрілу красногорівці пошкодило понад 40 будівель. Сильно постраждав приватний сектор, а у цю п'ятиповерхівку великокаліберний набій залетів просто у вікно 4-го поверху і вибухнув уже всередині будинку. Заходіть тільки акуратно. Пан Анатолій показує, на що перетворилася його спальня. Видно, що у сусідів з боку та знизу картина не ліпша. А це сусіди наші, гляньте, отам. А то син мой там на третьому этаже живет. Все упало с пятого по на четвертый все. Вот это все вынесло от соседа, все до нас вынесло. И вон, видите, стены там выперло, все. Ничего живого нет. Окна вылетали аж там за 50 метрів, туди і туди. Господарів вдома не було. Майже усі виїхали. Приміром, пан Анатолій уже майже 3 роки живе під Покровськом, бо дружина не витримала постійних обстрілів. Я то ще нічого, так служив вже в армії там. Ну, все одно це страшно, особливо град. Постраждав лише сусід навпроти. Він пережив сильну контузію і, схоже, досі сам не свій. А я був в залі, отам триляж зеркала. І як шарахне, то
стекло і руку порезало. Все, мене зірною волною я упав. Поки пан Анатолій рахує вціліле, трохи меблів, побутове приладдя та домашня бібліотека, його син іде до адміністрації складати акт, аби сподіватися на допомогу. Ну, я не знаю, допоможуть, не допоможуть просто. Ну, будемо сподіватися на це, що на наше государство. Олексій Сімаков, Олексій Мороненко та Олександр Прозоров. Програма «Вікна» СТБ.